Весною настає сезон кліщів. За словами експертів, паразит прокидається на початку сезону пікніків і їхня активність триває до жовтня. Найбільшу кількість укусів лікарі реєструють на початку і наприкінці літа. Кліщі нерідко переносять важкі хвороби. Харків'янка Ірина розповідає, йшла через ліс на роботу, а вже вдома знайшла небезпечного гостя. Утром, где-то часов в 5 я його знайшла, где-то в бідро, где-то тут от укусив. Пішла к врачу. Вытащили его, вытащили и, ну, на экспертизу мы его не сдавали, просто вытащили. И, в общем, ходила к врачу, сдавала анализы, в общем, болезнь Лайма. Нашли, 2 года наблюдалась, лечилась, в общем, это очень неприятно и такое опасное дело. Як розповідають в Харківському обласному лабораторному центрі, хвороба Лайма або кліщовий бореліоз набуває в нашій місцевості все більшого поширення. Захворювання може мати важкий перебіг, вражаючи центральну нервову систему і опорно-рухавий апарат людини. В прошлом году среди населения области было зарегистрировано 351 случай заболевания. В этом году у нас зарегистрировано 14 случаев, но, так скажем, это все люди, которые инфицированы, были укушены клещом еще в прошлом году. Как бы свежих случаев заболевания нету, хотя уже обращаются к нам с просьбою ісследувати кліща на наличие там возбудителів. За словами лікаря, у лабораторіях проводять дослідження на виявлення небезпечної інфекції у кліщах. Хворобу Лайма, анаплазмоз і кліщовий енцефаліт. Останній найнебезпечніший. Но для территории Харьковской области, хотя клещ, вот Exodus ricinus, он и переносит этот вирус, но, слава богу, пока в наших клещах мы этот вирус не определяли. Но, так скажем, условия в случае заноса к нам инфицированных клещей, возможность распространения этого заболевания на территории области, к сожалению, есть. Медики відмічають, захворювання в більшості випадків не смертельне. Але якщо лікування не почати в перші дні після укусу, інфекції матимуть хронічну форму, їх дуже важко лікувати. Для того, щоб не принести додому з прогулянки кровопивця, потрібно правильно одягатися та користуватися спеціальними засобами. Клещ у нас йде знизу вверх. По телу. Значит, у нас должны быть брюки, заправленные в носки, должны быть рубашка с длинным рукавом, который на манжете, желательно или куртка внизу с кулиской, которая завязывается и капюшоном. Крім цього, лікарка рекомендує під час прогулянки оглядати відкриті ділянки тіла. Кліщ не відразу впивається в тіло, і саме в цей час його можна пошукати та акуратно зняти. Олена Верокомська та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».